Слава Ісусу Христу! Ви дивитеся Живе Телебачення це телебачення і Радіо Української греко-католицької церкви. В ефірі Добра розмова, і ми знову спілкуємося на тему зцілення ран війни. У кожного вони свої, але по-різному затягуються. Хтось знаходить шлях, хтось його ще шукає. І знаходить тоді, коли починає, як мені видається, допомагати іншому, служити іншому, служити ідеї нашої великої української перемоги. У всіх храмах Української греко-католицької церкви від початку повномасштабного вторгнення щоденно служить молебень за перемогу, за наше військо, за український народ. І щоразу цей молебень завершується духовним гімном України, Боже Великий Єдиний нам Україну, храни. І всі ми знаємо, що автором цього гімну є основоположник української музичної культури, української академічної музики. Видатний український музикант, композитор, видатний син українського народу Микола Віталійович Лисенко. Але ми знаємо, що Микола Віталійович Лисенко це ще й основоположник великого роду лисенків, які у всі часи вміли прислужитися своєму народові, своїй державі українській, навіть якщо її фактично не було, для того, аби вона встояла в історії. Ось і зараз ми будемо про цей рід і про його служіння Україні і українській державі говорити. в студії Микола Віталійович Лисенко, диригент, церковний регент, протодиякон, головний диригент Київського муніципального духового оркестру і відомий на сьогодні вже волонтер Микола Віталійович Лисенко, молодший. Вітаю вас в нашій студії. Вітаю, пані Галино, слава навіки Богу живому! Хочеться відповісти на ваше привітання для всіх наших слухачів і глядачів. Мені надзвичайно приємно бути тут. Це величезна честь для мене, для мого роду. Я вас вітаю з професійним святом. Все ж таки сторіччя українського да. національного радіо. Це визначна подія. Це... Я для себе так визначив. Ви великі воїни добра на інформаційному полі битви. І нехай Господь вас надихає дає вам сили. Знаєте, я не даремно сказала, що кожен шукає, як прислужитися своєму народові, тому що в цьому і є, напевно, зцілення рани у цієї війни для кожного з нас, якщо кожен розуміє, як це зробити. Тож на фронті інформаційному робимо все, що можемо. Але ви, але ви, але ви робите справу очевидну, навіть те, що ви сьогодні як диригент. Не у фраку, не з метеликом, а в камуфляжі. У цій студії вказує на те, що ви сьогодні знайшли спосіб свій прислужитися Україні і українцям. Я хочу почати з того, що ви лише зараз повернулися з Литви, і, мабуть, свідченням цьому є оцей от, е, шеврон. Так, так, то шеврон благодійного фонду імені Лисенка. Який існує з 1993 року, а від початку повномасштабного вторгнення перепрофілювався повністю на допомогу армії і вже з березня місяця активно працює. Вже в березні перша машина з Ляйпцига була доставлена до, до нашого славетного ПДМШ, пересувного мобільного шпиталю імені Пирогова. Ну і працюємо надалі. Ви працюємо не даремно сказали Ляйпциг. Ваш знаменитий прапрадід Микола Віталійович Лисенко навчався саме в Ляйпцигу. Так, він навчався в Ляйпцигу, і е, ви знаєте, для мене це знаково. Лисенко привніс в Україну традицію європейської музичної освіти. Хто б там що не казав? Знаєте, в радянські часи дуже було модно. Ляйцих е, нівелювали, казали, що це старі, такі ретрогради, оці такі поп. Пропилені перуки, як казали іноді на Югана Себастьяна Бах. А ось Петербург, Делисенко, потім, значить, опинився там могутня кубка, Римський Корсако. тут був насправді все було з точністю до навпаки. Ляйпциг став базою для Миколи Віталійовича, А деякі речі, які він хотів вдосконалити, він потім спробував вдосконалити в Петербурзі, проте його базова освіта залишилася з ним на все життя. І ця європейська ґрунтовна. Оцей Іоган Сібестянбах, оця знаменита німецька і загальноєвропейська школа. Отже, Лисенко, старший, привніс в Україну основи європейської музичної освіти і культури. Лисенко, молодший, Микола Віталійович, пригнав першого автомобіля для ЗСУ. Як ви? Людина з доволі уже такі хорошою кар'єрою як диригента опинилася в цьому стані волонтерів. Почали ганяти ці автомобілі. Я не знаю правильно слово ганяти приганя, Правильно, Приганяти приганя. це приганяти козаки При... Ганяли конів. Приганяли конів. от, от, от ставлення до автомобілів таке. Ну справа в тому, що я не завжди ганяю автомобілі. Іноді я працюю дроновозом. Почесний дронвоз зараз. Цього... Ви ще й привозите дрони. Да, да, да. Іноді я привожу такмед або щось для шпиталів. Тобто, весь час, знаєте, ми шукаємо, просимо, благаємо і дуже вдячні за те, що нам дають. І намагаємося вести все, що може бути корисним нашим захисникам, нашим переселенцям, нашим біженцям. Нашим шпиталям, лікарням немає такої чіткої диференціації, але особисто, особисто я надзвичайно люблю. Я, напевно, знаєте, казацька кров десь бурить, е буяє. І от пригнати машину для мене це от саме те, про що я завжди мрію. Я сам дуже люблю сидіти за кермом. За ці два роки, напевно, ну, 1050-60 я вже набігав, намотав угу. на кардан, як то кажуть, як співається в пісні. І тому для мене це дуже знаково. Що для вас є вирішальним, коли ви їдете за якоюсь машиною, потім її приганяєте? Ви кажете, це задоволення, але ви протодіякон. Яка роль молитви у цій справі? Напевно, без неї ви не починаєте жодну в... е... операцію якщо з автомобілем. Так ви настільки поцілили, в... точнісінько, як кажуть, в десятку. Да? Іноді буває, що машина починає? Показувати свій характер, свій норов. Іноді її хвороби, які були колись, десь там, вони десь заховалися, вони виходять назовні саме під час цього перегону. І тоді ти починаєш молитися. Якщо ти не молишся так, ну звісно, будь-яка справа починається з молитви, я кажу, Господи, допоможи! Бо я розумію, що наших скромних сил таких обмежених людських іноді не вистачає. Але коли ти бачиш, що оберти падають. Педаль акселератора не відповідає твоїй нозі. Ти починаєш молитися. І я не знаю. Ну, треба провести якесь дослідження наукове, як це працює, але це працює. Але навіть якщо цього немає, і ти під'їжджаєш до кордону, починається наступна стадія молитви. Бо ти знаєш, зараз буде митниця. А це церковна паралель, це митарство, і ти маєш дати звіт. Маєш згадати всі явки паролі, маєш показати всі документи і ось тут знову ти молишся. І коли ти проходиш кордон, третя фаза молитви подяка, ти просто виходиш з машини, дихаєш рідним повітрям, кажеш, Боже, дякую тобі, що я доїхав додому. Угу. Звісно, є четверта стадія від кордону вже до Києва. Там вже трошечки спокійніше, бо на своїй землі свої правила. Наприклад, якщо мене, не дай Боже, машина вийде з ладу на польському чи німецькому автобані, я наражаюся на шалені штрафи, шалені гроші. Це мінімум 500 євро, яких іноді нема в кишені. Ти розумієш, що тобі нема, де їх взяти. Тоді машина ставиться на штрафмайданчик до того, як ти привезеш ці 500 євро. Тому, тому там страшне, в Україні трошки легше. Ти знаєш, тут є волонтери, тут є небайдужі люди, тут в когось знайдеться шнурок, який тебе підчепить і потягне, якщо щось. Але все одно ти молишся, щоб доїхати додому. І тут вдома ти доводиш машину до ладу, віддаєш її на ТО, міняєш мастила, фільтра, ремені або ціпок, якщо треба, перевіряєш на, на, на корозію, все-все-все працює. Норм. І тут починається сама потужна молитва. Як довести ту автівку на фронт? Якщо я не передаю її в Києві або в його околицях, треба доїхати туди. І ви знаєте, остання фаза молитви під час цієї передачі, коли ти вже віддав машину, коли ти відчув неймовірну радість зустрічі з хлопцями, з нашими з дівчатами. Коли ти побував з військовими, провів з ними там півдня, день, можливо, навіть переночував, якщо пощастило більше часу. І ось ти повертаєшся. І тут зовсім інша молитва молитва за них. Ти розумієш, що вони лишилися зовсім в іншому світі, аніж той, куди повертаєшся ти. І ти розумієш, що їхнє життя вимірюється зовсім іншими категоріями. Ти починаєш за них молитися. Потім навіть, знаєте, от іноді мені не вистачає, наприклад, часу е, перерахувати всі імена. Я заплющую очі, згадую їхні обличчя, молюся за них, Господи, збережи, захисти. І тихесенько хрещу. І посилаю їм цю енергію молитви. І це остаточна стадія, яка виникає після кінцевої передачі. І завжди для мене це знаково, обов'язково вона має виникнути. Пан Микола, але там абсолютно різні люди на фронті, і в цих всіх наших формуваннях військових теж різні люди. Вони вас сприймають як митця. Як протодіякона, чи як волонтера, звичайно, адже ви об'єднуєте всі ці три категорії в одній особі. Більшість з них не здогадуються про мої світські професії. Ті, хто здогадується, там в мене був випадок, коли військові дізналися, що я маю стосунок до музики, і вони так Та зраділи. Так, у нас є, значить, в, в сусідньому підрозділі є латиноамериканці. І в, ти, ти наступного разу, коли е, значить, приїдеш, будь ласка, вивчи кілька латиноамериканських пісень. Я кажу, навіщо вчити? Бесаме, бесаме мучу. І я вам все заспіваю, не хвилюйтеся. Ну, такі дуже кумедні випадки. Звісно, я мрію з'їздити туди, на фронт і як митець. Але проблема в чому? В мене великий колектив 40 душ, а ризикувати оркестром в 40 людей. Військове командування не дозволяє. Це Ми би, би ризикули, але військові, да, військові не дозволяють. Вони кажуть, у нас є свої мобільні групи, і я мрію якось приєднатися до якоїсь з мобільних груп. Просто в мене наші міці, які їздять на фронт, вони мене не сприймають як потрібну одиницю, бо кому потрібен диригент, коли п'ятеро музикантів. Але, наприклад, ось під час останньої мої крайньої поїздки в Литву. Я не те, щоб дебютував, але знову таки практикувався в якості і диригента, і співака, оскільки так сталося, що чоловіків-співаків у нас зараз в оркестрі в штаті не залишилося, то я виконую ці обов'язки. Uh -huh. І співаю Червону Руту, співаю, як тебе не любити, Києве мій. І, звісно ж, співаю, Боже Великий, і, звісно ж, співаю червону калину. Тобто я вже кажу тим, тим, тим з військових, хто мене зараз чує. Принаймні 5-6 творів я гарантую, я привезу з собою фонограму і вам обов'язково заспіваю і обов'язково зігрію вас теплом цих пісень. Тому запрошуйте, будь ласка, пане Миколо, Я би хотіла ще звернути увагу на вашу родину, і знову ж таки на оцей потужний лисенківський ген. Ви сказали, що ваша донька в якийсь момент вирішила піти вчитися на тактичного медика. Так, правильно я зрозуміла? Більше того, це був скільки років? Вже 20. Нам виповнилося 20 років. Коли війна починалася, нам було 18. Марія Миколаївна успішно заверш... заверш. Закінчила перший курс Національної музичної академії України. Факультет театральна режисура. Перед тим вона навчалася в Академії Чубинського. Академії мистецтв Чубинського отримала молодшого спеціаліста. До речі, я теж доцент Академії Чубинського, і там дуже цікаві паралелі, адже Микола Вдальш дружив з Чубинським. Та -та. І перший варіант ще не вмерла, був написаний лисенком, але він вважається втраченим. Ну це вже таке ліричне відступ. І ось коли я вивіз дітей за кордон, Марійка не змогла там довго бути. Вона буквально за там, кілька тижнів втекла в Україну. Ані мама, ані я, ані вмовляння не зупинили. Там вона знайшла групу, яка займалася тактичною підготовкою бійців, пройшла вишкіл і стала інструктором з такмеду. Все дуже просто. Вона рвалася на фронт. Її хлопець її не пускав, я теж ну, вона висока, статна така. Як е... лисинки. да, І є, є певні проблеми з хребтом, зі спиною, е, бо вони таскали на цих навчаннях хлопчиків, хлопчиків в броніках. Все завершилося операцією, і вона зараз проходить таку досить важку реабілітацію після цього, тому фронт поки що. Не можна нам їхати, але Київ і розташування військового частин, куди їх періодично вивозять, вона це продовжує. Угу. І ось тоді вона взяла академ відпустку і пішла працювати в цьому напрямку. Я дуже це схвалив, я допомагав чим міг. І сьогодні у нас в родині є парамедик, який може зупинити кровотечу, дати першу, надати першу до лікарську допомогу і ось так і знову ж це про те, як знайти свою нішу у цій великій боротьбі, або як зцілити свою рану війни, знайти, як ти можеш допомогти іншому. От тепер в родині лисенків є людина, яка може надати первинну медичну допомогу. Я сподіваюся, що вона все-таки повернеться до родинного до родинної справи до музики. Ви знаєте, був період, коли вона. Дуже перенервувала, будемо так казати. Адже міністр освіти, новий міністр освіти видав наказ стосовно згідно з яким ті, хто взяв академію відпустку під час е, війни, не мають права повернутися на безкоштовне навчання, угу. і це дуже зачепило. Але я мав розмову з керівництвом Національної музичної академії, і мені пообіцяли усіляко сприяти в тому, щоб дитина повернулася, адже я бачу, що вона. Без музики не може існувати. Вона постійно підходить до рояля, вона пише пісні під гітару, під рояль. Дуже цікаві тексти, дуже цікава музика. Вона постійно цікавиться тим, що відбувається на сценах музичних театрів. І якщо нам вдасться, то вона продовжить цей шлях. Якщо ж нам цього не вдасться, у нас є вже дорога, яку вона почала торгувати, Вона буде вчитися на реабілітолога. І тоді ця стежина стане. Її новою стежкою такою. Як життєвою. бачимо, стежок дуже багато, головне знайти свою. Так? Так, так. Що таке Бандерівський їжак? А... Це ще одна цікава річ, яку я знайшла на сторінці Миколи Лисенка молодшого в соцмережах. Ви знаєте, перший мій виїзд до родини був досить цікавий. Я виїжджав виїздив по лінії Міністерства культури для налагодження зв'язків між музеєм Лисенка і культурною спільнотою Ляйпціга. І, звісно ж, я хотів дуже побачити родину, яку не бачив півроку. І коли я під'їхав до кордону, до українського якось я не знаю, я був на якійсь хвилі такого нервового стресу, що я... я зробив це ненавмисно, я зразу хочу покаятися, але я якось оминув чергу і вперся в цей шлагбаум. До мене підійшов такий літній прикордонник, вже видно, що такий. Що він, він, напевно, воював в АТО, бо, бо якісь нагороди навіть були. І каже, хлопче, покажи мій свій талончик. Я кажу, нема талончика. А як ти сюди потрапив? Я кажу, ну не знаю, якось доїхав. Він так подивився на мене, зрозумів, що якщо він відправить мене на кінець черги, то я ще тиждень там простою. І він тоді спитав: ну, ти хоч щось привезеш нашим хлопцям? І знаєте, в мене сльози на очі, я кажу, я вам клянусь, я, зроблю, я землю ритиму, я. Постараюся це зробити. І щойно я приїхав до Ляйпцига, ми дали в Фейсбуці оголошення, можу привести допомогу для ЗСУ. Так ми познайомилися з Мар'яною Гук Якименко. А це непроста лейпцюжанка. Вона вже тривала е, термін там, ще до війни вона там опинилася. Її чоловік понад 10 років живе в Німеччині, Сашко Якименко. А справа в тому, що вона від початку повномасштабки. Вона волонтерила й до повномасштабного вторгнення, але після початку війни, такої великої війни, вона зосередилася на поставці для ЗСУ високотехнологічної допомоги: дрони, ночники, прибори нічного бачення, приціли для снайперських гвинтівок, Причому дуже часто це поставлялося зі Сполучених Штатів, як то кажуть, контрабандою. Контрабаси, контрабаси, і вона вирішила назвати оцю групу людей, яка їй допомагала, назвою Бандерівський їжак. Від слова, їжак це таке, знаєте, тваринка, вона не агресивна, але спробуйте на неї напасти. Вона ну гостро буде вас колотися. А з іншого, від слова їздити. Їжак це той, хто привозить. Знаєте, їжачок з яблучком десь він доставляє то яблучко, замість яблучка, дрончик. І поїхали. І ось вона каже: якраз була партія з шести дронів. Мавіки треба було доставити, і вона думає, кого ж мені обрати. Якийсь перевізник там відвалився, він не міг, і вона зайшла випадково, а ми знаємо, що у Бога ніяких випадковостей не буває. І побачила лисенко, лисенко, лисенко. Це а, Наталка Полтавка. Ну, це, напевно, збіг, це щось. А потім знову повернулася, і підсвідомість змусила її написати: чи маєте ви стосунок до Бо їй потрібна була людина, якій можна довіряти. Вона вирішила справедливо, вона вирішила, якщо той самий лисенко, то він, принаймні, не продасть десь ці дрони і десь і не зникне. Коли вона з'ясувала, що той самий, вони приїхали до нас до Ляйпцига, ми обійнялися, розцілувалися і від того, відтоді працюємо разом. І так я перетворився на дроновоза і перший раз повіз ці дрони. Повіз без документів, без декларацій, без нічого, заваливши купою. Цього вживаного одягу на кордоні сказав, що в мене немає, немає нічого цінного. А коли я проїхав, я цілував землю, <сум> дякував Богові. Так щиро молився. Що ви собі навіть не уявляєте. Ось що таке Бандерівський їжак. Ну ви бачите, як воно кажуть на вогник і відгукуються люди. Так, так, звісно. Ну а, а про вогник я не даремно сказала. Я жодного разу от не помітила втоми у ваших очах чи навіть в тій інтонації, з якою ви це розповідаєте. А третій рік це вже ого, це вже можна. Було ого, го як втомитися, про що багато і кажуть. А ви де знаходите оцей вогник? Ви знаєте, люди дуже недооцінюють потужність нашої душі. Дуже недооцінюють потужність нашого серця. Іноді, коли організм починає давати збої, ну іноді ну, так розпухають ноги, що не можеш сісти за кермо, ти там щось болить, ти не виспався. Ми забуваємо про те, що сила духу людського майже безмежна. І Наші хлопці і дівчата на нулі це доводять. це доводять. Я собі завжди кажу, друже, а ну, давай подумаємо про тих, хто там. І знаходжу якісь відео з нуля, як вони сидять в окопах, під дощем, під снігом, влітку, в спеку або взимку в лютий холод. А набираю когось з хлопців, спілкуюся з ним. Не кажу, що мені погано. Просто як ти там привіт-привіт. І Він розповідає чергову якусь історію про те, що їм щось не привезли, щось десь їх кинули, щось їх штурмували дві доби поспіль, вони ледве живі, звідти виш. І після цього в мене абсолютний заряд енергії. Я помолився. Я згадав про Бога. Я попросив допомоги Пресвятої Богородиці усіх святих і поїхав. Все. І ви знаєте, коли. Все це спрацьовує, виникає синергія у цих, у цих всіх цих моментів, в тебе знову з'являються сили. На здається, нам здавалось би, зовсім рівному місці. Ми ще згадували про те, що ви регент. Чи ви не сумуєте за цією діяльністю, а можливо, ви на неї знаходите якусь щелинку у своїй такій кипучій роботі? Знаєте, в книзі при Соломона. Сказано дуже гарні такі слова. Є час збирати каміння, є час розкидати каміння, є час співати в церковному хорі, є час виголошувати красиві проповіді, є час возити дрони і ганяти автівки. Є час молитися за хлопців у себе вдома, в своєму серці або за кермом автівки. І я для себе це питання вирішив саме таким способом, але іноді оце регінське, регінське регінсько -дияконське. е, Минуле, воно мене наздоганяє. Ось, а чому минуле? Ви не повернетеся до цієї? Я не знаю, я подивлюся, бо я бачу шалену кризу е, в е, церкві. Зараз я її спостерігаю. Е, коли ієрархи не можуть домовитися між собою, коли е, церква на тлі війни е, дуже дуже повільно. Змінюється. Є зовнішня якась гарна картинка, але мені дуже цікаво, щоб церква перетворилася в справжню громаду. громаду, якою вона була в перші віки християнства, коли цінувалося не зовнішнє, не оці шати, позолочені куполи, блиск золота на банях цих соборів, або не високий пафос богослужіння, щоб найцінніше було любов. Знаєте, от от кажуть, да, от, що послух є вищий за піст і молитву, є така приказка. А я кажу, любов вище послуху, посту і молитв. Адже якщо ми не маємо любові, ми ніщо. Це не я сказав, це сказав апостол Павло. І я хочу побачити в церкві дію саме цього початку, божественної любові. І тоді, можливо, я туди повернуся. Mm -hmm. Я зараз далеко відійшов від церковних справ, признаюся вам чесно, але на початку самої війни мені телефонує отець Георгій Коваленко і каже: Микола, терміново до Софії. Ще були перекриті дороги, блокпости. Я кажу, отче, я в шаленій черзі на в'їзд в Київ. Їдь, все одно, ми тебе дочекаємося. І я приїжджаю, і ми з ним молимося. Я співаю, Боже Великий, перед вівтарем Софії Київської. Я розумію, що в цей момент... Я не відчуваю себе дотичним до будь-якої з конфесій, до будь-якого підпорядкування. Я відчуваю себе християнином. Я навіть не ділю зараз світ на протестантів, католиків і православних. І ось оце відчуття, оце відчуття коли ми навчимося ставитися одне до одного як брати і сестри, не по зовнішніх якихось лейбах, да, не по зовнішніх маркерах, а по внутрішньому. Розтушуванню серця по справах, які ми робимо з щирою християнською любов'ю, це для мене буде знаком повернення. Я сподіваюся, що ми доживемо до цих прекрасних я часів. Дуже, я дуже Підтримую і сподіваюся на те саме. Ну а тепер давайте до масштабів вашої діяльності. Ми маємо ще 5 хвилин до завершення. Я знову хочу повернутися до оцього шеврона. Тут написано міжнародний фонд. Лисенка, Тисяч... це ваша така величезна вже масштабна Ой, діяльність. Ой, ми так хотіли, ми прагнули. Справа в тому, що <кій> тоді, коли це все реєструвалося, це був 1993 рік, у нас були певні ілюзії. І у нас були мрії. Ось, уявіть собі, про звичайно, родина музикантів, викладачі консерваторії. І тут несподівано Україна здобуває незалежність. 150-річчя Миколи Віталійовича. Ми окрилені. Ми хочемо працювати. Видавнича діяльність, конкурси, все, все, все. Що робити? Треба організацію. Треба організацію. Потім обов'язково знайдемо спонсорів, залучимо кошти і почнемо, почнемо, почнемо. І тут до тата приходить друг. слухає, каже Віталій, підемо, я тобі допоможу. Тоді це коштувало, я пам'ятаю, 500 доларів відкритий міжнародний фонд. Це страшно знали, що це, як це. І оці кілька музикантів, татових друзів, склалися. Ми там щось доклали якусь маленьку лепту. І вони пішли, оформили це в Міністерстві юстиції в 93-му році. А потім ми провели кілька знакових заходів в Філармонії. Це були великі фестивальні заходи. Ми вигадали таку назву Perpetual Wellsprings віковічні джерела. З цими концертами ми їздили в Крим, з цими концертами ми їздили на Донбас. Донецький оркестр, як зараз пам'ятаю, симфонічний благали. лишіть там ці ноти. Слухайте, ми не знали, що українські композитори пишуть таку класну музику. Я казав: да Боже, будь ласка, я телефонував Левку Миколаївичу колодубу. кажу: пане професоре, можна я ваші ноти лишу ці європейські танці, вони благають оцю цю да-да, будь ласка, він був приголомшений, що музикантам це сподобається, але це все робилося на власний кошт. За власної ініціативи з жодної підтримки з боку держави не було. Нам вдалося тоді виграти тендер. Не тендер, як це називається, отримати грант, грант. від фонду відродження на Ксерокс, принтер і старий комп'ютер. І ось ми на цьому. Отримання подальших грантів призупинилося, ми не змогли більше здобути, решта робилася за свій власний, власний кошт. Іноді нам щось давали, ми щось проводили, але це не вирісло в той масштаб, який планувалося. Планувалося великий концертний захід в штаб-квартирі ЮНЕСКО в Парижі. І ми все для цього підготували, були готові музиканти, навіть квитки вже були замовлені, заброньовані. В останню мить це було скасовано, якийсь терористичний акт, щось якась загроза, це все скасувалося. І... Потім єдиний такий великий міжнародний захід, який ми провели, це виїзд в Голландію до Мирослава Антоновича, його знаменитого візантійського хору та утрихського хору імені Лисенка, а потім їхні гастролі по Україні. Решта, ми консультували, висилали ноти, допомагали, брали участь в організації конкурсних якихось подій, але це все на міжособистісному рівні. Єдине, що нам вдалося, нам вдалося зберегти організацію. І ось коли почалася широкомасштабна війна. Я взяв те, що в нас було оцю базу, переробив власноруч, устав перереєстрував його, вставив туди допомогу ЗСУ, допомогу нашим воїнам, і ми працюємо. Насправді це велика благородна ідея, тому що, як показує практика війни, все-таки культура це і є ідентичність. А ми весь час кажемо, що ми воюємо за збереження нашої ідентичності. Заводи однакові у всіх країнах, лікарні однакові у всіх країнах. Мости будують, зводять будинки практично однаково у всіх країн. Культура, культура те, що є основою держави, державотворення. Якби ми цьому не противилися в масі своїй і не казали, та що це та там культурка? От спочатку база, а потім надбудова. Пане Микола, я надзвичайно вам вдячна за цю розмову. Я знаєте, також погрілася трошки біля вашої енергії. Біля вашої посмішки, і е, хочу, щоб надалі всі ваші справи, ці справи, які наближають нашу перемогу, вони були і сповнені молитви, яку ви точно знаєте, і сповнені Божої допомоги, і сповнені оці енергії, яку ви випромінюєте. Я вам дуже вдячна за цю розмову. Надзвичайно вдячний вам, оскільки саме такі моменти, до речі, вони і стають потім нашою мотивацією, нашим джерелом сили. Микола Віталійович Лисенко, молодший. Диригент, головний диригент Київського муніципального духового оркестру і відомий вже на сьогодні волонтер. Доцент Академії Чубинського. Доцент Академії імені Чубинського і пра-пра-онук основоположника української музики. Отакі От вони, батьки-засновники нашої держави, кожен у своїй сфері, і їхні нащадки. Дякую вам ще раз. Дякую, безмежно. Хай Господь Бог береже усіх нас. Слава Україні! Героям слава! Програму вела Галина Бабій.